Українсько-польський проєкт «Шкільна академія підприємництва» почав свою роботу лише у серпні. Протягом 2 місяців в Польщі проходили тренінги, в яких взяли участь 200 українських вчителів, після чого в 100 школах були створені осередки підприємництва під керівництвом вчителів економіки та практичних психологів. Творчо підійшли педагоги не лише до презентації ідеї створення клубів, а й до його назви, гасла та мети. Креативну, але з глибоким змістом придумав собі й новоекономічний шкільний клуб підприємництва. Школьный клуб предпринимательства, который мы назвали не «Рестилище бизнеса», а назвали так потому, что все знают бизнес-акул. Но ведь акулы, они начинают с чего-то. Поэтому мы, как икринки, в нерестилище развиваться будем, расти до мальков, а потом, надеемся, стать бизнес-акулами. Головною метою проєкту є розвиток учнів та вчителів культури підприємництва та здобуття необхідних знань для досягнення успіху в бізнесі чи професійній кар'єрі. Ось, наприклад, Ганна планує вивчити тут основи банківської діяльності, адже саме з цією галузю планує пов'язати своє подальше життя. Я вважаю, що це цікаво дуже, і взагалі хочу досягти багато в бізнесі, щоб знати потім, куди мені йти після 11 класу. И во всем этом разбираться, потому что у меня вообще институт будет связан с экономикой, и вот именно это мне и надо. Звичайно ж, усі підприємцями бути не можуть. Є люди, в яких немає так званої підприємницької жилки. Проте у нерестовищі бізнесу раді всім новим членам. Бізнесменом бути ти не зобов'язаний, але лідером бути мусиш. Ми не відсіюємо нікого, і будь-який ребенок нашому клуб знайде себе. Пусть він не стане підприємцем, але лідерські качества необхідні будь-якому, навіть якщо він буде просто звичайним учителем. В клубі, як і в державі, є президент та спікер. Саме вони відповідають за планування майбутнього бізнес-проекту. Школярі довго над засобом заробітку не думали, вирішили, стануть няньками. Мы собираемся помогать молодым семьям, так вот, например, как ребенка не с кем будет оставить, например, в помощи, как оказывать услуги няньки. Від того, наскільки вдала буде скоординована робота клубу та чи виправдає себе бізнес-проект, залежить майбутня поїздка до Польщі на майстер-клас від закордонних акул-бізнесу. А поки що школярі з новоекономічного прийняли присягу, отримали посвідчення членів клубу та символічні краватки. І на прикладі успішних односельчан навчаються основам підприємництва.